час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Події середи в деталях від наших журналістів. Табу на квіти і вінки. У Дніпрі штрафуватимуть продавців ритуальної атрибутики. На Дніпропетровщині чоловік спалив хату сусіда. Після пожежі в погорільця лишились тільки чоботи, штани та шапка. Український дім замість більярдної з'явиться у приміщенні Дніпровської філармонії. Крадіжка автівки та шантаж. У дніпрянки вкрали позашляховик і за його повернення вимагали 10 тисяч доларів. Жінка звернулась до поліції, правоохоронці знайшли машину та крадія. Він кримінальний авторитет. При затриманні у нього виявили гранату F1 та речовину, схожу на наркотик. Машину повернули власниці. Вказану особу затримано в порядку статті 208 КПК України і судом міста Дніпро буде обрано міру запобіжного заходу відношення останнього. У селі Троїцькому Петропавлівського району чоловік спалив сусідську хату. Сам господар дивом рятувався із палаючого будинку. Вогонь знищив подвір'я і сарай. Деталі у наступному сюжеті. Чоботи, шапка і штани – це все, що вціліло після пожежі. Хата, щитай, зарила, та ну так все погаїло. Петро Шевченко сам ледь не загинув, бо він тоді спав. З палаючого будинку його вивела сусідка. Тріщало, воно ж вітер, воно тріщало це все там, що тріщало. Воно в дворі там диму було взагалі і горіло страшне. Рятувальники приїхали швидко. Будинок вигорів буквально за хвилин 15. Пів будинку врятовано. Вогнем знищено дах будинку, житлова кімната. А зчинилась пожежа через сусіда Миколу. Каже, хотів підготувати поле для випасу кіз, тому і підпалив суху траву. Я не думав, що воно перекинеться. Воно і невеличкий вогонь був та і все. А тоді. Я тільки дійшов за кущі, воно от пішло горіти. Петро Шевченко зараз живе у доньки. Його поселили в літній кухні. Щоб відновити будинок, знадобиться не менш як 100 тисяч гривень. Хай суд рішить, тому що ну, це ж імущество згоріло. У поліції підпал кваліфікували як умисне пошкодження майна. Покарання – позбавлення волі до 2 років або штраф – від 2 до 4 тисяч гривень. Але Палій уже зізнався, що оплатити збитки сусідові не зможе, бо не працює. Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі. Мешканку Першотравенська судитимуть за підпал лісу. Позов направила місцева прокуратура. Жінці загрожує штраф або позбавлення волі строком від 2 до 5 років. Нагадаємо, велика пожежа сталася торік. Тоді жінка палила сміття на своєму подвір'ї. Через сильний вітер вогонь перекинувся на суху траву, через що згоріло понад 200 гектарів лісу. Штормове попередження на Дніпропетровщині. Від сьогодні до кінця тижня в області очікується висока пожежна небезпека. Про це повідомляють у службі надзвичайних ситуацій та закликають бути обережними з вогнем на природі. Табу на квіти та вінки. У Дніпрі заборонили торгувати ритуальною атрибутикою на вулицях. Мова йде про штучні оберемки. Порушникам штраф перевіряють продавців інспектори з мерії та патрульні. У перший рейд відправилась і Євгенія Москалець. Що це за іздівательство над людьми? Зачем так? Продавчиня Світлана швидко пакує свій товар. На цьому місці жінка щодня продає живі та штучні квіти. Каже, заробляє мало, але без цих грошей не вижити. Я отримую пенсію 1700. Я можу прожити на неї, на комунальні услуги? А по скільки цвіточки продаються? 10 гривень. А білем 8, так. Да. І 2 рубля я заробляю. Я багато заробляю, скільки пропадає. Окрім Світлани, полишити своє робоче місце довелося ще 10 продавцям. Якщо б не завозили цвіти іскусственними, ніхто б ними не торгував. Стоїмо для того, щоб вижити. Хто предупреждав? Та ви ж так говорите. Я вас просив, вам вже приходили замечання? Ні, ніколи не говорили нам. Ми завжди у 2 тижні ми підторговуємо здесь. Торгувати ритуальною символікою на вулицях міські чиновники заборонили ще восени. Мова йде саме про атрибутику, виготовлену зі штучних матеріалів. Було в минулому році проведено дослідження, було виявлено, що всі ці товари виготовляються підпольним способом, не мають на матеріали ніяких сертифікатів. Тобто, непонятно, чим вони красяться, де виготовляються.
можливо, не токсичні. Проте перевіряти, чи торгують, взялись тільки через півроку. Цей рейд перший у 2018-му. Поліцейські зробили усне зауваження продавцям. Ті зібрали товар та повантажили до машин. Повезем на свої могилки там рідних і близьких, положимо, а що робити? Якщо торгувати продовжать, отримують штраф. Щонайменше 300 гривень. Злісні порушники платитимуть 1700. Вот сейчас мы прошли, сделали предупреждение. Посмотрим, как люди отреагируют. Если все будет в порядке, тогда я надеюсь, что обойдемся без штрафов. У нас много участков таких в городе, где действительно торговля – это проблема. Виносная торговля, где регулярно нарушения, поэтому стараемся бороться. Поки що рейди проводитимуться тільки на вуличних точках. Торгівлю у приміщеннях контролює Держпоживслужба. В приміщеннях торговля сейчас не регулируется городскими властями. Есть у нас такой орган, Держпоживслужба областная, которая, собственно, обязана проехать все эти помещения, взять образцы продукции, которая там продается, и провести соответствующие анализы. После этого дать свое заключение. Штрафувати людей, які купили штучні квіти та вінки, не будуть. На кладовище їх, як і раніше, приносити можна. Євгенія Москалець, Олександр Довгань. Деталі. Чи готові дніпряни відмовитись від штучних вінків та квітів і чи існує альтернатива? Дивіться у неділю у підсумковому випуску. Деталей о 18:30. На поминальні дні у Дніпрі працюватиме додатковий транспорт. З 14 по 16 квітня дістатись до міських кладовищ можна буде з будь-якої частини міста, кажуть у департаменті транспорту. Майже 300 маршруток позначать літерою К. Збільшать у ці дні і кількість електротранспорту. Так, тролейбусом або трамваєм можна доїхати до Запорізького, Сурсько-Литовського та Краснопільського кладовища, а також цвинтарів на житлових масивах Лівобережний 3, Калинів та Західний. Більше інформації на сайті Дніпровської міської ради. Маршрути почнуть курсувати до кладовищ з 8 ранки, 14 та 15 до 17 години будуть працювати, 16 квітня з 8 до 16 години. Пенсії зросли. Уже у квітні більше отримають пенсіонери, які працюють, і військовослужбовці. На доплати уряд виділив майже 10 мільярдів гривень. Утім, обіцяне може прийти не усім. Чому, розбирались наші журналісти. Він із заплющеними очима міг би ремонтувати військову техніку, бо 20 років служив в армійській частині, отримав звання капітан. Але через стан здоров'я у 2002-му був змушений піти на пенсію. Працював і викладачем в ПТУ, і фермером. Тепер на життя заробляє руками, працює теплотехніком. Моя пенсія і доплата, якщо її розтягнути на сім'ю, а у мене двоє учнів, а їх треба одягти в школу, дати, то це взагалі ноль. У квітні розраховує на нову пенсію. У середньому вона повинна зрости на 1500 гривень, кажуть у Мінсоцполітики. Прийде доплата і за попередні місяці. Тим, кому нарахували стару суму, хвилюватись не варто. От кого встигаємо, вони отримують цю суму, починаючи з січня місяця, кого пенсійний не встигне до цієї дати, вони отримують ще старий розмір, а додатковими відомостями протягом місяця вони отримують все те, що їм належить вже з новим розміром. Звертатися заявами до пенсійного фонду, як це було раніше, не потрібно. Кошти перекажуть автоматично кількома етапами. Особам звільнених з військової служби, крім осіб звільнених з органів внутрішніх справ, виплата підвищених сум буде здійснюватися в три етапи. З 1 січня 2018 року 50% сум підвищення, з 1 січня 2019 року 75%, з 1 січня 2020 – 100%. Зростуть соцвиплати й цивільним пенсіонерам, які офіційно працюють. Якщо раніше можна було самостійно обирати підставу перерахунку – це або індексація, або зростання зарплати, то зараз цього робити вже не потрібно. Щоправда, розраховувати на доплату можуть тільки ті, хто відпрацював щонайменше 24 місяці після виходу на пенсію. Ксенія Середа, Василь Мартишченко, Андрій Кузнецов. Деталі. Вони втратили маму через війну і без грошів'я. Ліза Ободець із прифронтового Первомайського з молодшою сестрою залишились без найдорожчої людини. Опікується дівчатами бабуся, хоча сама потребує серйозної підтримки. Історію продовжать наші журналісти.
14-річна Ліза із сумом виходить на вулицю. Навколо лишень розбиті війною будинки. Взрослі бояться іноді відпускати кудись, тому що можуть почати стріляти. Дівчинка живе з бабусею та молодшою сестрою. Мами не стало рік тому. Діти не можуть змиритися з втратою. Не вистачає тої підтримки, не вистачає, ну, понятне діло, мами, тому що, ну, бабушка – це бабушка, а мама – це зовсім другий чоловік. Марина померла від запалення легенів. Їй було 39 років. Не було грошей лечитися. Вона не працювала, потеряла роботу. Вони жили майже на мої тільки гроші, на мою пенсію. Старша дочка Валентини Григорівни теж померла через пухлину головного мозку. Онучки повернули вбиту горем жінку до життя. Навірно, я і вижила за те, що це маленька. Вона не дає мені скучати ні на секунду. Слава Богу, що мені хоч дали опікунство. Мені ж таки вже я пожилая жінка. Сім'я живе в селищі Первомайському. Це частина прифронтової Красногорівки. Стріляють зараз менше, ніж раніше, та страх не зник. Валентина одного разу потрапила під обстріл. Я глушила і заложила уші. От, ну, я пішла, сказали, контузія. А контузія отойде, ну, со временем, тільки треба не нервничати. Ну, скажіть, будь ласка, як по моїй житті не нервничати? От моя красива дівчинка. Коли укладає молодшу онуку спати, бабуся залишається поруч. Якщо будуть стріляти, якщо буде сипатися стекло, я її так укрию собою маленьку. І все. Пенсіонерка та її внучка регулярно отримують допомогу Ріната Ахметова. У наборах виживання є найнеобхідніші продукти. Продуктові набори гуманітарного штабу у Красногорівці отримують 2300 пенсіонерів, людей з інвалідністю, батьків, одинаків і дітей. За час роботи штабу мирним жителям видали понад 12 мільйонів наборів виживання. Дякую, що не забувають. Дякую. Він же сам донецький. Звісно, добре, що ще хоч пам'ятають за нас, що ми ще тут живемо, що ми живі. Дякую. Ринату Ахметову. За чистотою в будинку стежить старша внучка Ліза. Піклується про бабусю і сестру. Заради них готова винести усі труднощі життя. Тому я і живу, і діжусь. Знаю, що мені треба жити. Наталія Луба, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі. Майже 40 учасників вже зареєструвались на всеукраїнський фестиваль пісні «Народження в АТО». У Дніпрі його проведуть утретє. У літньому театрі парку Шевченка бійцям пропонують виконати власні твори про пережите на фронті. До участі у фестивалі запрошують і солістів, і колективи. Реєстрація триватиме до 1 травня. Замість більярдного клубу – український дім. Його мають відкрити у приміщенні Дніпровської філармонії. Що саме з'явиться на місці більярдних стільців та бару, знає Христина Темченко. Ще 20 років тому ця будівля повністю належала філармонії. Зараз чималу її частину займає ось цей більярдний клуб. Договір оренди з директором філармонії підприємці підписали декілька років тому. Ігор Анатолійович, вам велике зауваження. Тому що півроку тому, коли ми тут були, тут був ремонт. І ми попередили, що тут цього всього не буде. І намагання будь-якось вирішити ці питання продовження оренди, вони марні. Угоду заклад розірве, щойно отримає судове рішення. І вже до кінця року замість більярдних столів та бару тут з'явиться зона для виставок, міні-кінозала та конференц-зала. Запрацюють гуртки для дітей та мовні курси. На створення культурного куточку обласні чиновники виділили близько мільйона гривень. Реконструювати за обласні гроші збираються і столітній театр Шевченка. Це одна з умов Кабміну, щоб надати закладу статус національного. Національними театрами можуть бути тільки ті театри по указу президента, які мають доступні місця для людей з інвалідністю. Пандуси до каси, з боку центрального входу та підйомник на сходах. Все це мусить з'явитися через 2 місяці. Сам підйомник планується розположитися ось тут. Ось тут його буде база. Тобто, коли приїхали люди на коляски, він автоматично відкрився, людина заїхала, і він починає підніматися по окружності ось тут. Здесь і піднімається нагору. І прямуватиме до самої зали. На кожному поверсі встановлять кабіни для пересадок та зупинок.
З обласного бюджету на ремонт театру вже виділили 1 мільйон гривень. Тут вірять, після реконструкції мрія, до якої йшли 25 років, здійсниться. І театр отримає статус національного. Проте останнє слово за президентом. Христина Темченко, Євген Лопатніченко. Деталі. У Підгородному з'явиться дитячий садок. Будівля закладу вже готова. Вона складається з 6 модульних блоків, які схожі на бджолині стільники. Вже встановила вікна із великотельню на альтернативному паливі. Заклад розрахований на 6 груп по 15 дітлахів. Це буде перший садочок у Підгородному. Поки що батькам доводиться возити малечо до Дніпра. Потреба в дитячих садочках у місті Підгородньому близько 1000 чоловік. І цей дитячий садочок буде вирішувати більшу проблему із дитячими місцями в дитячий садочок і допоможе нам зняти таку напругу. У нас ще є старша, їй 4 рочки, вона дуже вже чекає, мама, коли відкриється новий садочок, ми часто сюди підходимо, дивимося, вона, які будуть віконця, який він буде кольором. Так, їй вже хочеться сюди, тому що приходиться і теж відвозити далі, тому що тут немає садочка. Одна із задач, поставлених президентом України Петром Порошенко перед Дніпропетровською облдержадміністрацією, це ліквідація очередей в детские сады на территории всей Днепропетровской области. В прошлом году мы начали строительство нескольких новых детских садиков. Эти детские садики, которые спроектированы с нуля, с фундамента, с котлована, это абсолютно новые европейские проекты, это работа наших молодых днепровских архитекторов. Більше новин на сайті 34.ua. Залишайтесь деталями, якщо хочете знати більше. До зустрічі!